Повідомлення про хибне замінування двох адміністративних будівель може коштувати жартівнику від 2 до 6 років позбавлення волі. Близько 17 години 27 травня до поліції зателефонував чоловік, який нецензурно лаявся і погрожував здійняти в повітря будівлі за адресами проспект Олександра Поля 1 і 2. А це Дніпропетровська облдержадміністрація і обласна рада. Абонент агресивно заявив, ніби заклав 17 кілограмів вибухової речовини і час пішов на хвилини. Дев'ятий канал був на місці імовірного вибуху о 17:30. Будівлі вже були очеплені попереджувальною стрічкою. В адмінбудівлях працювала поліція, кінологи, вибухотехніки та інші служби. Також чергували пожежні та лікарі швидкої. Працівники обласної ради і держадміністрації залишили приміщення за кілька хвилин на 18:00. Загалом це близько 700 людей. Поліція дала коментар о том, что поступил телефон на 102, и будьте добры, сделайте эвакуацию, проверьте здание. Все, особовий склад, все областные ради по команде покинули терминово здание. Сейчас працює поліція. Багато було людей на роботі? Всі були. Всі були? Ну, а карантин знято? Ні, карантин не знято. Були тільки ті люди, які необхідні для роботи обласної ради. А ті, що на віддалені, ті працювали віддалені. Хто працює? Вибухотехніки, так? Служби. Різні служби? Служби, так. Да. Служби, які задіяні на даному. І того ж вечора так званого підривника затримали. Вилучили в нього сім-карту і телефон, з якого надійшло повідомлення про замінування. Чоловікові 32 роки, він мешканець Солонянського району. Слідчі Дніпровського відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. Завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують загибеллю людей чи іншими тяжкими наслідками. Карається позбавленням волі на строк від 2 до 6 років.